Розпочалася 49-та доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Триває повномасштабна збройна агресія Російської Федерації проти України. Ворог не перестає завдавати ракетно-бомбових ударів по об'єктах цивільної інфраструктури у Харківській та Запорізькій областях, активно веде повітряну розвідку. До 26 квітня Російська Федерація ввела в прикордонних з нашою державою районах та на тимчасово окупованій території Криму так званий жовтий рівень терористичної загрози. Вказані заходи проводяться, ймовірно, з метою організації переміщення військової техніки, озброєння та особового складу на території України. Окупанти продовжують перекидання до України так званих добровольців. Так, за наявною інформацією. У Ленінградській області сформовано батальйон чисельністю близько 400 осіб. Складається він виключно з військовослужбовців, які мають бойовий досвід. Направили їх в Україну для посилення одного з підрозділів 42-ї мотострілецької дивізії 58-ї загальновійськової армії. На сіверському напрямку не виключається утримання в прикордонних з Україною районах Курської області. Окремих підрозділів для проведення демонстраційних дій з метою сковування наших сил. На Слобожанському напрямку продовжується часткове блокування та артилерійські обстріли міста Харкова. На деяких тимчасово зайнятих територіях ворог вдається до формування підрозділів так званої народної міліції для виконання зазначених заходів здійснює відповідну роботу. На Донецькому і Таврійському напрямках. Противник продовжував завдавати авіаційних ударів по Маріуполю. Веде наступ в районі металургійного комплексу Азовсталь та морського порту. На південно-Бузькому напрямку ворог намагається оволодіти окремими населеними пунктами. Успіху немає. На території Донецької та Луганської областей, захисниками України за минулу добу відбито шість атак ворога. Знищено дві одиниці автомобільної техніки та три артилерійські системи противника. Угрупованням повітряних сил Збройних сил України за попередню добу збито ворожий літак Су-25. Противник суттєво зменшив використання авіації у зв'язку з погодними умовами. Віримо у Збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!